Перекрикую два. Ви чуєте, друзі? Сестри жалуються, що ви перекрикуєте їх, а вони не можуть вас... Що ви там не можете ділити? Когда поется, это для нас, для вас. Всіх вас, дорогі друзі, брати, сестри, гості. Хто перший раз? Є? Є. Перший раз? Да. Хто пригласив? Тамара. Ви. А, я думаю, ви мене забули. Так, сюди, сюди, не найдіть перед камерою. Слава Богу. Дай знати, перед камерою не ходіть. Да, ми сьогодні, Тетяна, запомнить этого человека, вы две булочки отримаете сегодня. Пожалуйста. Мусите есть, при нас надо есть. Шутка. Можете есть, когда захочете. Але за то, что вы пришли, хай вас Бог благословит. Добрые друзья, я еще один вопрос маю задать. А есть у нас люди, ну, я знаю, что тут есть.
Є у вас люди, в паспорті у вас написано одне ім'я, але вас просто люди називають по-другому. Є такі? От, допустим, ти Марія, але тобі кажуть, ну, Лариса, наприклад. У вас нема? Ну, у нас є одна, але вона все чула. Ні, ну, має на увазі, є такі? Є, ви зустріли таких людей? Є, є, є. Поняв. Тут теж є сестри, просто я не хочу назвати ім'я. Теж є. Тобто, це природно чи ні? Нормально? Штики не приймаєте там, ніхто не воює? Ні. Я пам'ятаю, у нас є один спонсор, Ступницький, знаєте. Брат Семей, який на булочек роздає, на гроші дає на булочек. А його жена, як звати? Тамара. А я однажды ошибся і кажу. Дякуємо брата Семена і сестру Єву. Десь цілий тиждень казав. А потім думаю, що за Єва? Тамара же. Я кажу, брат Семен, я вибачаю, слухайте, я сказав вашу дружину замість Тамари Єва. Він каже, нічого ми її Єву називаємо. Вона Єва, так. Да. Думаю, надо же такой так попасти. Хорошо, это размышление. Потом я еще приду до того. Хочу прочитать одно место. А кто любит спорить? Вот есть у вас такие, что вот просто ну дайте мне спорить с кем-то. Вот есть такие, вот. Не, если есть, скажи, мы создам умови зараз. Ну просто есть люди, которые просто им. Вот нечего делать, ходит целый день, думает, ну слухай, ну приходит, пристает людина, а людина молчит, там, не, надо спорить, ну дай спорить. Ладно, оставим это тоже до размышления. Теперь я прочитаю, о чем сегодня хотел говорить. И поговорим разом с вами. Апостол Павел, он же Савва. Апостол Павел однажды говорит, все мне позволительно. Все мне позволительно. Думаю, я дивлюсь, не можу найти. На память говорю, а думаю, ну где тут написано. Все мне, чуете, слухайте, не увлекайте. О, кто любит спорить, уже нашли, нашли, что спорите. Все мне, чуете, не, слухайте. Все, каже, мне позволительно. То есть, дозволяется, нема проблем. Нам тоже все дозволительно, и мне все дозволительно, но мы должны знать, за деякие речи мы должны дать выплатить. Мне никто руки не ломает, чтобы я не прыгал с окна. Но я знаю последствия, у меня может быть проблемы. Придется, возможно, вам травматологию мне передать, что у нас есть. Або прийти на похороны, або еще кто знает что. Потому что если прыгнуть это с второго этажа, последствия будут печальны, правда? Позволите, нам никто руки тримает. И Таня может прыгать, кстати. Все мы можем, но мы не делаем это, потому что мы знаем последствия. Женя, ты не можешь? Тоже может. Все можем. Но мы считаем это глупость. Это... А некоторые не считают, некоторые прыгают. Не с второго этажа, а девятого. Потому что они переживают, что второго они останутся живы. И девятый. У нас один был выпадок, один брат. Когда однажды хотел покончить жизнь, он пошел от сестры Оля, где она жила раньше, на Веденске, там девятиповерховый будинок есть, Беля Дружбе. Он хотел залазить туда, потому что там речь-то меньше этажи. Он хотел туда залазить и кинуться оттуда, ну, потому что надоела жизнь. Але проходящий мимо моего балкона, он увидел, там написано «щит» и светит. Бо так возлюбив Бог світ, що дав Сина Свого Однородного, даби кожен верующий в нього не загинув, але мав життя вічне. Коли він прочитав це, знаєте, він жити захотів. Він не захотів прыгати. Він прийшов в собрання, покаявся, а сьогодні, знаєте, це бувший наркоман, там і масло перечень. Сьогодні батько семеро дітей, семеро чи? Семеро дітей. Щаслива людина. Радуется жизни и другим людям проповедует, что люди добрые. Зупиниться – это поганая идея, прыгать с девятого этажа. Ну, еще с первого можно. Там. И то нежелательно. Но если злодей, то уже… Теперь, ладно, Павел, что ты хотел сказать нам? Все мне позволительны, каже Павел. Но не все полезно.
Все мне позволительно, но ничто не должно обладать мною. Некоторые говорят, а, вам не можно курить. У кого есть сигареты? Дайте, пожалуйста. Кажут, не можно курить. Мне руки никто не выкручивает, мне не хочется курить. Это разные речи. Вам не можно пить. Ну вы что, у вас в голове все в порядке? Что значит вам не можно? А что, вам можно? Вам не можно то робить, вам не можно. Слушайте, взагалі Бог забороняє деякі речі і каже, що це не робить, бо за це будете відповідати. Некоторі люди приймають це, а некоторі не приймають. Вони кажуть, а тут ще ніхто не прийшов. Ви пам'ятаєте історію, коли я розказував, у утробі матері беседували двоє. Мама беременна, двоє хлопчиків там, один віруючий, другий невіруючий. Уявіть таку картину. Один говорить, що ой, надоело це життя, тут живемо, мучаємося, страдаємо, що за таке, темнота. Вообще. А второй говорить, не переживай, скоро ми народимося, скоро буде світло, все, ти що, ненормальний? І от наша життя, от повинна, і все. Які, що ти родиться, що ти таке говориш? Он говорит, слухай, я уявляю, що у нас буде набагато краще, лучше, ми навіть маму побачимо. Каже, з цим чоловіком вже не важно слухати, і ти, ладно, мама, от наша мама, от це все, от де ми знаходимося, і все, ніякі. Ми, каже, ні, ми будемо ходити своїми ногами, ми їсти будемо, ми будемо то робити, ми в школу підемо, там, ще далі. Це вважає його безумно. Каже, я ще таких не бачив, ніхто оттуда ще не вернувся, ти що, головою думаєш, що ли? В ітогі сварка закінчилась тим, що цей каже, ні, я вірю. То, що я твердо знаю, вірю, що коли ми народимося, ми побачимо, ми в ній живемо, в ній живемо. Ти шукаєш, я ми в ній. Народи побачимо, і у нас буде прекрасне життя. Знаєте, от у некоторих людей така асоціація, люди не до кінця розуміють, а не до кінця розуміють. Павел для таких людей каже, люди добрі, і мені було багато позволительно, ну багато чого було не полезно. Він був знатна людина, він був учений, фактично він знав багато чого, він вчився такої великої людини, учителя, як сьогодні у нас говорить, ти говориш, хто був мій там викладач, такое і названня там, да? А, якщо ти у такого чоловіка був, студентом или кем там, ну, звісно. Павел далі каже, другий подальше, через несколько глав каже, всім не позволительно, но не все полезно, всім не позволительно, но не все назидает. Я хочу сьогодні, як уже в начале було анонсировано, хочу говорити річ, яку Бог дозволяє робити. Але, я читав, не должен обладати тобою і должен назидати. Я хочу сьогодні о спорах. Почему спросив, хто у нас любить спорити? Нема таких, да? Лимон теж. Ні, нема. А може ззади мені є хто? Боже, нічого ти. Ніхто не любить. Апостол Павел що каже? Каже, і я не мог говорити з вами, браття, як з духовними, ну як з плотськими. Чого він так говорить? Как с младенцами во Христе, я питал вас молоком, а не твердую пищу, ибо вы были еще не в силах, да и теперь не в силах. Странно, что случилось? Потому что вы еще плотские, ибо если между вами зависть, споры и разногласия, то не плотские ли вы? И не по человеческому ли обычаю поступаете, и когда один говорит, я Павел, другой я Аполлос, все. То есть, Павел дает знать, друзья, что спорить – это не угодно Богу. Бесконечные споры. Вот есть люди, у меня есть один брат, двоюродный брат. Он всегда, сколько я его помню, он у меня ассоциируется так. Сколько я его помню, всегда создаст такие ситуации спорные, и весь всегда прав. Он так выкрутится. И ты не знаешь, что он прав, але він так постоит дело, что ты мусишь перепитать, мусишь свариться на него, а в итоге он прав.
Дивись се на нього і думаєш, ну надо же, це скільки він думав, інтересно, що буде думався вот это. Скільки надо же думати, ну однажды он попался. Його брат старший, охотник, у нього був такий кинжал, він поставив на этот лестнице деревянне, там є такой этот столбик, на нього поставив. А мой брат родной пришел, хотел достать лимик, так, и поломал кончик. Это для охотника беда. И мой брат потихоньку ставил на месте. В это время цей брат, который любит спорить, пришел, взял, и брату говорит, а что поломано? Он, да ты что? И давай его наказать. Он уже не мог оправдать, потому что его руках. А мы все думали, а кто и поломал? Потом мой брат меньше меня исповедует, как бы говорит, ты знаешь, это я поломал. Просто я поставил, думал, если он узнает, меня убьет. А то и получил хорошо. Почему? Потому что он любитель был спорить. А тут уже нема как спорить. Поймали по факту, нож в руках поломано, все, оправдайся, не оправдайся, вопроса нема. И, знаете, друзья, и таких выпадках мы в Библии считаем много есть моментов, которые люди спорили. И даже один из моментов, может, некоторым не понравится, але я могу читать, чтобы вы знали, что потом, когда вы будете спорить, вы знали, что вы знаете, и вы не правы, если кто будет спорить с другой стороны. Апостол Павел даже, не сама ли природа учит вас, что если муж, то есть мужчина, растит волосы, это для него... Що? Безчестя. А якщо жена растить волосся, для нього це честь, так як волосся до неї місце покривало. А якщо хто би захотів спорити з нами, Павел каже, то ми не маємо такого обичаю в церкві. Женщина повинна, чому? Я кажу, що ми повинні, жінки, повинні покривати голову. Покривати. Не я говорю, Павел говорить. А некоторі... А чу, а я не буду спорити з вами. Я говорив, ви чули. А тоді ми будемо перед Богом. Тоді ви будете об'ясняти. От я хотіла, а я не хотіла. А ми спорити не будемо. Ми тільки маємо право говорити, наставляти людини. Мене наставили. І 30 років мене хожу в церкву і наставляю все досі. Читаю проповіді, слухаю, в собраннях участвую, там. Учусь. Коли ми слухаємо, ми учимося. И Павел говорит, что нема, у них обычая такого нема. Теперь я хочу переходить до того, как я говорил в начале. Природно ли, или нормально ли, или это лицемерно, когда человеку зовут, например, лидер, да? Мы зовем Людмила, например. Позорно, что ли? Лицемерно, что ли? Ніколи не думав. Я читав Біблію, вникав. Господи, а там стільки міст, я думаю, якщо я сьогодні почну все це говорити, ну люди вже втомляться. Але деякі міста. Бог каже Яков, один із патріархів. Каже, ти був Яков, і сказали йому Бог, ім'я твоє Яков, отнині ти не будеш називатися Яковом, но буде тебе ім'я Ізраїль. Скажите, кто-либо миг по пяти сказать, нет, я буду назвать Якова, потому что он Яков. Да нет, его звали Израилем. Употребили Яков, Израиль, и все, и проблем не было. Когда его жена родила, мы читаем, это 35 главе, 18, я себя отметил, Рахил, когда родила, нарекла сына, ну, сыну родила, и нарекла ему имя Бенони. Я что-то не раз, может, читал и никогда не запомнил. Но то, что у них есть Бениамин, я знаю, потому что Яков, муж, написали Бенони, а он назвал его Бениамином. И все пошло и так. Все знали, как Бениамина. И никто не спорит. Чуєте? Ніхто сварку не робив, ніхто скандалу не робив. Ми читаємо послання апостола Павла. А Слово Боже каже, Діяння апостола написано, но Савва, он же Павел,
Исполнявший Духа Святого и установил на него, это людина, которая трошки себе погано вела. И когда мы читаем Писание, мы видим, что Павел наполнился, Павлу и Варнаву отправили на служение. И в это же время получается, что у одного человека, ну, как я уже сказал, трошки было не адекватным. Дивіться, що происходит. Павел, я скажу, что це человек, который, уже я сказал, немало років служил, немало років був исполнен Духа Святого, и Писание знал дуже добре, и хорошо себе все это представлял, але когда приходилось время, він так ревнительно говорил. И после покаяния, после того, когда Бог открыл ему глаза, он ослеп, Бог открыл глаза, что люди даже сомневались. Это же не той, который там гнал людей или изгонял и тому подобное. И люди не могли до конца его понять, что за человек, как это так происходит. И дивиться, что раз трапилось. Даже они с Варнавой пошли и даже проходили остров Пафа и нашли некоторых волхов, те люди, которые гадания всякие тому подобное. И что написано? Призвав Варнаву и Савла, пожелал услышать Слово Божие, а Елима волх, ибо значит имя его, противился и стараясь отвратить проконсула от веры. Но Савл, человек, который хотел просто отклонить людину, который хотел слушать Слово Божие. Савл, то есть Павел, как я тут же говорю, но Савл, он же Павел, исполнивший Духа Святого и стремив на него взор, сказал: «О, исполненный всякой коварства, всякого злодейства, сын дьявола, враг всякой правды, перестанешь ли ты совращать с прямых путей Господних?» Знаете, людина настолько наполз дух, возревновал, ревность проявился, и он начал прямо сказать: «Ты сын дьявола, ты людина, которая робишь всякого непотребства и тому подобное». Людину хочет привлекать Господь, а вина отвлекает его. И мы читаем, тут четко написано о Павле, как о Савле, а о Савле, как о Павле. Далее, читаем Писание, некоторые места, которые нам пригодятся. Слово Божие говорит: 12 же апостолов, имена суд все. Иисус Христос пришел на 12 апостолов. И имена называют. Первый Симон, называемый Петром. Апостол Петр, его имя Симон, но его Иисус назвал Петром. И Андрей, брат его, Яков, Завидеев, Иоанн, брат его. Никто не сказал Иисус: «Ну как так можно? Его же Симон звать. Ну как мы можем себе позволить до такой степени? Это лицемерство, я не буду». Нет. Не знаю, да никто из вас, наверное, не знал, что Петр – это Симон. Он это знал, конечно. Его мы знали как Петра. А сколько полководцев, сколько этих эшелонов власти людей, которые мы знали как то героя всякого рода. Мы знали одно, а в итоге оказался цей человек другим. Матвей пишет, говорит: «Придерживая страны Кесария Филиппова, Иисус спрашивал учеников». Это когда его имя дали Петр, я в этом читаю. «За кого люди почитают меня, Сына Человеческого?» Они сказали: «Одни за Иоанна Крестителя, другие за Илью, а иные за Еремию или за одного из пророков». Он говорит им: «А вы за кого почитаете меня?» Симон же Петр, отвечая, сказал: «Ты Христос, Сын Бога Живого». Тогда Иисус сказал ему: «Блажен ты, Симон, сын Ионин,
Потому что не плоть и кровь открыли тебе, но Отец мой, сущий на небесах. И я говорю тебе, ты, Петр, и на своем камне я создам церковь мою, и врата да не одолеют ее. И дам тебе ключи Царства Небесного. И что свяжешь на земле, то будет связано на небесах. И что разрешишь на земле, то будет разрешено на небесах. Иисус Христос, да, Петр, Симон. Нормальное имя Симон, у нас в Армении там богатое такое имя. Симон. Симон. Мы Симон говорим. Симон. Але Иисус его переименовал. Я не знаю, чому. Может, так понравился. Я имею право своего сына назвать, допустим, в паспорте Василь, а я скажу Микола. Ты для меня будешь Миколой. Можно или нет? Думай. Мой отец. То есть власть есть, правда? Я могу сказать, если сын говорит, папа, мне это имя не нравится, назови мне, я не знаю, кем. Добрый сынок, я так назову. А хочешь, я вообще не буду назвать. О, папа, мне это нравится, это имя. Я буду это, да, окей? Знаете, иногда, вот, а теперь увидим другую картину. Я своего сына называю по имени, такой я люблю, а кто-то мне говорит, это лицемерство, я не буду так, я не могу так, бо это лицемерно. Стоишь, думаешь, брат, зачем споришь? До такой степени зачем ты унижаешься? Что у тебя не хватает? Гордость? Смиряйся, Бог гордый противится. Какие проблемы? Специально я должен найти места писать, чтобы тебя учить, наставлять. Апостол Петр, Деяния апостола, мы читаем 10 главе, Корнилий, пришел до Корнилия и бачит видение, там три мужа приходят там и говорит, что там треба стол нагреться, надо есть, там все, и Бог ему открывает. Когда же Петр недоумевал об этом, о себе, что бы значило видение, который он видел, вот мужи, посланные Корнилием, расспросят о доме Симона, остановились у ворот и криком спросили, здесь ли Симон, называемый Петром? Обиды там не было ни грамма. Лицемерие не дает Бог, сверху кажешь, скажите так, ой, то есть Симон, например, той, Толик, который называется Тиграном. Кто скажет, а что вы его Тиграном называете? Я так хочу. Дорогие друзья, дай Боже, чтобы то, что я говорю, дошло до наших мозгов и не пустословили, и пусто не спорили. Нам позволительно, но мы должны бачить грань, мы должны бачить, до каких пир я могу это говорить, а вот тримати. В противном случае, это будет проблема, наши проблемы. Потому что язык мой враг. Потому что я буду спорить, пустословить, и в итоге у меня выникнет проблема. Хай Бог даст, благослови, друзья, я на эту тему буду окремо говорить. Всем не позволительно, но не все положено. Но сегодня я зупинился только на спорах. На спорах, пустых спорах. Там еще апостол Павел до Тита тоже, Тимофея пишет о пустых спорах, баснях, там всякого рода, там люди, когда родословие спорят и тому подобное. Есть всякие споры там, нема часу зупиниться на всех. Але, если мне позволительно, но это не говорит, что я должен это сделать, он должен меня або назидать, и я маю, правда, владу над ним. Каждый из нас, верующие люди, которые однажды дали обещанку Богу, никто руки и ноги не выкручивает, робити всякі мерзость и тому подобное. Мы не можем робити, бо не хочемо. Я колись був в гостях у одного человека, армянин, я був в гостях у него, и ще один армянин був. И он говорит тому, ну що, що будем пить? А теперь бар, там море, всяке всячине, ну що будем пить? Он говорит, не, брат, я не буду пить. Он, ну как ты не будешь, а мы за столом стоим, сидимо. Він каже, як ти не будеш сам больною, а з ким я буду пити? Я говорю, я не зрозумів, хто больною, сам больною? Ну він старша мені людина була, ну мені механічно вийшла,
Ну, как это я больной? Он говорит, Сану, извини, просто я говорю, брат, я верующий, поэтому не пью. Я этому объясняю. Он говорит, я думаю, может, ты не хочешь, чтобы он знал? Он думал, что может я скрываю, что я верующий, чтобы никто не знал. Поэтому я не пью. Я говорю, я верующий, поэтому какие болезни, ничего, все здоровье, я слава Богу. И знаете, некоторые люди нас любят, ему у него желудок болит, он не будет пить. Вместо того, что он верующий, он не хочет грешить. Я помню, однажды я работал в одной фирме, и мы поставили газ, Ступенский газ поставили этот регион, западный. И директор пригласил, там были, не хочу называть кого, там великие директора, ровно там, такие стол накрыли. Ну, я был помощник директора, я тоже сидел там. Ну, естественно, я не пил. И когда все наливали, мой директор сказал, со мной ты играешь, все не можно. И что мне робить? Я говорю, что значит не можно? Можно, просто я не хочу грешить. И все замерли. Получается, что они будут грешить зараз. А я прямо сказал, правду сказал, а что я буду скрывать? Я говорю, просто я не хочу грешить. Там было 5 чи 7 человек, все в руках замерли. И друг другу дивиться. Ну, нашелся один смелый. Ну что, ребята, давайте грешимо. Грешить. И сами будете відповідати. Я воздержался, я не стал грешить. Потому что я знал, что это мне не корисно. Зачем мне этого делать? Поэтому, друзья, хай Бог благословит, что Бог дал нам мудрости позволительно. Ну, коли мы начнем спорить, сегодня я говорю только о спорах. Задуматься, це корисно? Це мне назидо. А, але так гарно спорить с Долженковой. Ты что, мне так хорошо было. Да? Может такое быть? А де ти був? Ти що сьогодні утром? Такий у мене спор був, мужчина перший раз пройшов, а такою устроїв я на нього. Сказав, більше моєї ноги не буде. Ти що? Так мені хорошо. Скажу, друже, у тебе все в порядку? Ти от спору прямо назидаєшся? Тебе треба лікуватися? Ви чуєте? Якщо у нас спор, це духовна хвороба. Таблетки не поможуть. Ні анальгін, ні пенталгін, ні аспірин. Що там ще є, Тетяна Євгеніївна? У нас вона по медичній частині. Парацетамол. Парацетамол не поможе. Між аспірин вечні. Ну, не будемо спорити. Хорошо, друзі, добре. Ми зараз помолимося з вами. Хай Бог благословить. Посмотрим, що ще Бог сьогодні скаже нам. Хто як може, молимося. Милосердный Отец наш, мы Тебе сердечно благодарим, Господи. Мы дякуем Тебе, что Ты говоришь, учишь, наставляешь, Господь. Благодарю Тебе, Боже, что Ты ведешь нас на этой жизни дороги, Господи. Часом хочешь, Господи, мы неправильно поступаем, Господь. Помилуй нас, Боже. Прости нас, подкрепляй нас, Господи, Боже, милосердный. Говори до нашего сердца, Господь. Подкрепляй дух нас, Боже. Что в дальнейшем наше життя, Господи, мы могли Тебе прославить. Тебе возвеличить, Иисус Боже. Благослови наше служение перед величием Твоим, Боже. Говори до нас, укрепляй, Господь. Ай силу идти далее и служить Тобе всем сердцем. Хай имя Твое будет возвеличено, наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Спеваем псалом, друзья, разом. О, молитва!
Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч, коханих і рідних людей, голосів таких звичних ніколи ти не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо зі словами «Спасибі, мій Боже, за те, що я маю в цей день?» Звідусіль тільки чується «Хочу, бажаю і треба» і впирається щастя у хрискіт небесних набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплу і чисту колиску, не поїла би неня солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке. Можеш бачити, чути і зводитись ранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе, тяжке. Пригадай, скільки раз ти сіріше у серці від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей. А чи у миті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей? Тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертної війни, кого просто при них помирали малесенькі діти, і в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли хрест свій і життєво нелегку дорогу, і не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, будь ласка, навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах, надуманих гірких думках? Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, забагато роботи, стосунки в родині не ті. Нехай прийдуть ті миті у серці твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, невічне, безцінне і дуже крихке. Не сприймай, як належне усе, що дароване Богом. Знаю, друже, що часто до болю життя нелегке. Але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся, з тобою, вселюблячий Бог. Не гніви його, молю, цінуй те, що звичне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш, не треба, просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрівся уже і від того, що холод забувся, і те, що отримав тепло. Зупинися на мить і з подякою в серці до Бога я прошу уяви, якби цього всього не було. Брате мій милий, чого ти сумуєш? Тебе на серці велика печаль. Oh.
Слава Богу! Я хочу заспівати, і ми всі разом співаємо з собою. Номер 447. У молитві схиляю я коліна в тиші, і тебе я чекаю, о владика душі. Такі слова автор написав, що в тиші він схиляв коліна і просив Бога помощі. Но я хочу сказати, що не тільки в тиші ми можемо склоняти коліна до нашого Бога. Різні ситуації бувають і є. Взяти навіть, наприклад, цю війну, горе і нещастя, де гинуть люди, де ті обвали, де на тебе падає весь дом, скільки там, які там обвали, і людина лежить, можна сказати, в такому положенні незручному, але жива, покалічена, і вона також взиває до Бога: «Боже, поможи! Боже, визволи мене! Якщо я вийду отсюди, що ти мені допоможеш, я буду тобі служити». Таких свідоцтв є дуже багато. І коли пулі свистять над головою, і коли все громихає і лютує, людина молиться, і не тільки в тиші. Нехай Бог допоможе нам. У молитві схиляюсь на коліна в тиші, і тебе я чекаю, о владика душі. Війди в серце, благаю, сам засяю йому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму. Війди в серце, благаю, сам засяю йому, прийму. Всі щоденні турботи затомили мене, серце тиснуть скорботи, сон нічний не бере. Даси відповідь знаю на питання душі, тож приходь, я благаю, нічній тиші. Даси відповідь знаю на питання душі, тож приходь, я благаю, у вічній тиші. Словом правди щоденно шлях життя освітляй, дай надію нам відкривай, щоб прийняти життя словом, щоб горіли серця, щоб дійти до обнови, до небес, до Отця. Щоб прийняти життя словом, щоб горіли серця, щоб дійти до обнови, до небес, до Отця. Слава Богу! Слава Богу! Перше послання Петра, третій розділ. І 16 віршу, ну, хочу до кінця розказати. Імійте добру совість, дабы тем, за що злословят вас, як злодеев, були постижені порицаючи ваше добре життя в Христе. Если угодно воле Божьей, лучше пострадать за добрые дела, нежели за злые. Потому что Христос, чтобы привести
нас к Богу, однажды пострадал за грехи наши, праведник за неправедных, был умерщвлен по плоти, но жив духом, которым он и находящимся в темнице духом, сойдя, проповедовал. Некогда непокорным, ожидавшим их Божию долготерпению в дни Ноя, во время строительства ковчега, в котором немногие, то есть 8 душ, спаслись от воды. Так и нас, ныне подобное сему образу крещения, не плотской, не чистоты омытия, но обещание Богу доброй совести, спасает воскресением Иисуса Христа, который, взойдя на небо, пребывает одесную Бога, и которому покорились ангелы и власти и силы. Про совесть. От як нам, як сказати, от як служити Богу. Да? Тут написано про совість. Взагалі це дуже ємко сказано. Я коли прийшов на завод, от я, ну, на звичайну роботу, коли ми приходимо, так? І ну, якщо от я, ну, так от, одне зробив нормально, друге нормально. Ну, але були люди, про яких казали, оце добросовісна людина. Він робить те, що потрібно. Це багато всім сказано, добросовісно. І тут теж, тут теж. Совість. І вона керує віруючою людиною таким чином, що людина вибирає або поступати так, як Бог хоче, або як-небудь. Совість. Людина керується, тобто людина сама вибирає. Поступати по совісті чи не поступати по совісті. Всім багато сказано совісті. Ми це знаємо, кожна людина це знає. Як по совісті, як не по совісті. Тут для простих людей написано. І далі він пише, як нам треба поступати. Угодно волі Божій, лучше пострадати за добрі діла, нежели за злі. Ну, постраждати. Ми часом вибираємо відповідь дати. Ну, я теж вибираю. Хочеться, ну, не треба вибирати, але так воно виходить. І потім, ну, потім зупиняєшся. От по совісті перед Богом, як коли так написано. Ну, ти краще пострадай, а не відповідай з Богом. Так? По совісті перед Богом поступити буде так краще. Тому що Христос, щоб привести нас Богу, однажды пострадав за гріхи наші. Праведник за неправедних. Він постраждав, тому і він не злословив, не відповідав, на захист не йшов. І так і нам треба. Так мені треба. Всім так треба. Був умерщвлен по плоті, но ожив духом, которым он, находящимся в темнице духом, сойдя, проповедовал. Некогда непокорным, ожидавшему их Божию долготерпению в дни Ноя во время строительства ковчега, в котором немногие, то есть 8 душ, спаслись от воды. Апостол Петр нам пояснил, як от Ісус умер. У нас багато є питань в житті, там, чи, ну, що було от з тими-то і чи з тими-то людьми. Так? Тут написано душі, які до потопа, так скажемо. Бог їх не залишає. Точно сказати, що там, як воно це проходило, я не знаю. Але ми знаємо, що
Бог дає вихід. І тим, і тим, і тим. Але це відносилось, це все відносилось до того часу, до Ісуса Христа. Зараз у нас є Христос. Нам належить один раз померти, потім суд. Ніяких проміжних пунктів там не згадується. Немає. І хрещення написано, спасшися від води, так і нині подобне сьому образу хрещення не плоскої, не чистоти омиття, но обіцяння Богу доброї совісті спасає воскресінням Ісуса Христа. Бог знищив світ, перший світ Бог знищив водою. І спаслись, пройдя через воду, вісім чоловік. І хрещення, воно показує таким чином, ми, якщо ми робимо хрещення, то ми таким чином, ми приймаємо хрещення, то таким чином ми спасаємося. Це прообраз цього. І вони, ці люди, вони поступили по відношенню до Бога, по совісті. Всі навколо їх робили, як хотіли. Вони зробили вибір. Зробити так, як говорить Бог. І Бог їх спас. Тому і ми маємо ходити перед Богом в першу чергу. І ми даємо йому обітницю. Добре совісті. Бог набагато обітниць дав. І він їх тримає. Але від нас він вимагає. Це договір, заповіт. Договір він може бути односторонній, але від нас Бог вимагає двосторонній договір. Якщо нам він щось обіцяє, то ти обіцяє бути добросовісним. Які питання виникнуть в житті, ми не знаємо. Які на роботі питання виникнуть, не знаєш. Вони приходять по мірі надходження. І тим, і кожен має вибирати, чи по совісті я поступаю по відношенню до Бога, чи по-іншому якось. І Бог обіцяє, якщо ти так будеш робити, ти будеш спасений. Це нас підкріпляє віруючих. Бо часто віруючі, я так побачив, грішать, согрішають. Що зробиш? Віруючі, не віруючі. Но віруючі робить, може і віруючі не согрішають. І це обов'язковий стан віруючого, щоб він не грішив. Це кожного, це обов'язковий стан. Але у віях буває. І віруючий робить вибір. Бог то є, як я перед ним. І віруючий виправляє себе. Він приходить до Бога. Бог, Ісус Спаситель, він пролив кров. Він пролив кров за гріх. Кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Якщо сповідуємо цей гріх. Не віруючи, того не робить, не сповідує. Він зробив гріх і, як прийдеться. Віруючи робить, то віруючи робить вибір. Я роблю так, як хоче Бог. І Бог ми, якщо ми з Богом, то ми спасені. Що ми з Богом? І далі. Который, взойдя на небо, прибуває одесную Бога Ісуса.
и которому покорились ангелы, власти и силы. В нього вся влада. От часом ну, говорить, там сатана напав туди, то щось там робить, будемо йому. В Ісуса вся влада. Під його контролем все робиться. Ми це маємо знати. І якщо щось відбувається без його відома, це не трапляється. Своїми силами не поміняєш. Не зміниш. Це зроблено по волі Божій. Якщо ми щось хочемо поміняти в своєму житті, то нам треба йти до Бога в першу чергу. Бо в нього все влада. Ні в кого іншого немає. Нам, ми цього не бачимо, що в нього все влада. Но він так говорить, в Біблії написано це, що йому це все належить. То треба бути з тим, хто самий головний, хто Господь, хто цар, хто є Бог. Слава Богу! Слава Богу.
А я надіюсь, що серед вас нема атеїстів, всі християни. А якраз християни, ви знаєте, що перед нами стоїть дві дороги. Одна широка, в пекло, а друга вузенька на небеса. Що ми виберемо, це залежить від нас. Я прочитаю вірш про другу дорогу, небеса. Вона нелегка. Дорога до неба порою нелегка. Місцями так вузько, що не пройти. Для когось близька є, для когось далека. Лиш Бог, Він назначить, коли перейти. Здається порою, що ноги слабіють, опускаються руки, і серце тремтить. Та сили ворожі вони не здоліють, коли з нами Бог, Він у серці царить. Ти думаєш часто, що Бог вже не чує, не бачить тих сліз і твій крик душі, не чує тебе і ран твоїх не лікує. Ще дужче ти плачеш, сховавшись в тиші. Болить твоє серце і щем стиска тіло, і думаєш, лиш би хоч очі стулить, щоб все відійшло і кудись відлетіло. До грудей Ісуса голову притулить. Хочеш порою забитись в куточку, щоб ніхто і нічого тобі не казав, щоб ловити повітря хоча би глоточок, і щоб серце і душу ніхто не терзав. Ти дивишся часто на інших людей і знаєш, що з них ніхто не зуміє утішить тебе, стерти сльози з очей. А лиш рани ще глибші вони заподіють, часто сили нема, думаєш, щоб не впасти, а втриматись якось хоча б на ногах. Дуже хочеться вибратись із гріховної пастки, щоб підтримав тебе хтось не лише на словах. Але тут не спіши, зупинись, подивися, скільки радості вічний Господь посилав. Від духовного сну вмить оцю пробудися і згадай, скільки милостей він проявляв. Роздивися ти добре, пригадай, скільки раз він виходив на зустріч тобі на дорозі, коли кликав до нього в нічний ранній час, чи відмовив колись він тобі в допомозі, коли горе не раз заглядало в сім'ю, і ти думав, що все, твоє горе безмежне, і тоді Бог святий простяг руку свою, чи віддав ти, мій друже, для нього належне? Коли здоров'я від тебе кудись відлетіло, і ти думав, що скоро прийде вже кінець, Бог єлеєм святим намастив твоє тіло, і загорівся ще більше життя каганець. А скільки Господь зберігав на дорозі, коли йшов ти чи їхав, скажи, милий друг, скільки раз він стояв на твоєму порозі, підкріпляв, помагав, щоб підняти твій дух. А тепер лиш скажи, скільки раз на коліна ти схилявся, друже мій, перед Богом святим, не тоді, коли боляче й навколо руїна, а тоді, коли добре і радісний ти. Скільки раз ти для Бога святого подяку не просто складав, а від щирого серця, щоб прославить його за підтримку усяку, за любов святу вічну, яка не зітреться. Тож тепер, поки зараз все це пригадав ти, подякуй за все,
Перестань нарікати, вчися більше в своєму житті віддавати, а Господь любить щирих, буде їх благословляти. І якщо тобі важко і тривожно, сльози очі туманять так часто, на Христа ти дивись у мить кожну, Він прийде і наповнить завчасно. Просто клич ти до Нього, не бійся, Він це сам нам сказав в Своєму Слові. Святі руки Його, повністю віддайся, Ісус чекає на тебе в великій любові. Коли боляче так, як Давид, ти скажи, Бог моє милосердя й твердиня моя, весь свій біль в ніг Ісуса зложи, Він твій щит, і на ньому надія твоя. Скажи Богу про те, що душу тривожить, Він почує тебе, і нахилиться небо, твою віру слабеньку Спаситель примножить, бо Він любить так сильно і дбає про тебе. Дорога до неба важка і терниста, ромашки троянди на ній не ростуть, вона є вузька і така кам'яниста, і ноги до крові ці камні зітруть, але Бог наша пісня, і Він наша сила, до Нього ми йдемо і кличем тиші, щоб буря ніяка любві не згасила, але тримали всі ми спасіння душі. Тому, коли важко, мій брате і сестро, молитися треба до Бога Святого, щоб сили не втратити, стояти твердо. І Бог нам вказав святу в небо дорогу, а там, як прийдемо, вже плачу не буде. Там цар наш сіятиме в силі та славі, там славити будуть Творця усі люди, і радість свята буде в вічній державі. Дорога до неба, там надія моя, а тут сльози виходять із моїх очей, часто сум на дорозі, та не втомлююсь я, бо Спаситель вже скоро зніме груз плечей. Дорога до неба, о, друзі, вважайте, щоб ворог душ людських не вкрав нас нікого, усі непотрібні гілля ви зрізайте, і на себе не надійтесь, лиш на Бога живого. Слава Богу! Скільки треба від Бога всім сил.
Ми стільки вже слухали і тільки що і співали, і перед цим Тетяна Євгенівна також розказувала вірш «За дорогу». І я хочу сказати коротенько пару слів. Дорога, якщо я шофер, чи ми йдемо, наприклад, ми їдемо, хочемо проїхати 50, 10 чи 100 кілометрів, і ми виїхали, дорога хороша, асфальтна, ми її проїхали скільки там кілометрів, далі ми спускаємося в поле, і по полі їдемо, пилюка, потім там яма, грязюка, ми її форсіруємо, можемо пройти, а можемо і сісти там на брухо, і хто толкає її, і ми потім виїжджаємо, і вся машина в грязюці, і хто толкав її також, буває, що в грязюці, і далі ми знов їдемо, там далі може бути спуск, потім знову перевал, і потім ми вже добираємося до тієї цілі, до якої ми мали проїхати. Так само і в духовному житті. На дорозі життя смутки часто бувають, і там так само бувають перевали, і підйоми, спуски бувають. Вечором буває, наприклад, сльози, а на ранок радість, скорбота, мир. Нехай Бог допоможе нам, щоб наша надія була на нашого Бога. І цей псалом, який ми будемо разом співати, номер 453. На дорогах життя смутки часто бувають, і питають мене, яка в тебе журба. На дорогах життя смутки часто бувають, і питають мене, яка в тебе журба. Тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозуміть може серце моє. Тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозуміть може серце моє. Знаю певно, що світ цей не спить, не дрімає, серця й душі він приносить мені. Тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозуміть може серце моє. Серце моє, скільки раз маю ще я сльозами залитись, скільки раз поможи маю ще я просить. Тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозумій може серце моє. Тільки ти, Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозуміть може серце моє. Але певний я в тім, що молитву ти чуєш, бажану свій час відповідь ти пошлеш. Тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозуміть може серце моє.
Слава Господу! Слава Господу! Ішов я тут, проходив біля здання вашого, і мене зустрів брат Віктор. Зустрів і каже, пішли на зібрання сюди сходимо. Ну, мабуть, недарма в Писанні написано, Ісус сказав, і зділую вас ловцями чоловіків. І брат виконує це, ловить. Приводить. Ну це, як брат Сано каже, шутка. Але є в ній доля правди. Бог Святий благословляє кожного з нас. Благословляє кожного з нас. І ми по Його великій милості знаходимося на цьому місці. Якби не Його милість, якби не Його благодать, ми б не були тут. Ми б не чули це слово «життя», ми б не вкусили, як благ Господь. Ми ще маємо цю живу надію. Ми маємо того, хто віддав своє життя єдинородного Сина. Ми маємо Ісуса Христа як свого Спасителя. Ми ще раз маємо можливість поклонитися Йому. Не тільки на колінах, а в своєму серці з великою вдячністю і сказати: тільки ти, мій Ісус, тільки ти, мій Спаситель. Я дуже вдячний тобі, Господь, що я по милості твоїй можу слухати зараз слово життя, що воно робить свою роботу в моєму серці, в моєму житті, в моїй сім'ї. Я дякую тобі, Христос, що ти прийшов на цю землю, що ти страдав, що ти вмер, що ти воскрес. І смерть не вдержала тебе. Ти воскресши, вознісся на небеса. Я дякую тобі, Христос, що ти живий, ти не мертвий. І зараз ти мій священник, первосвященник вічний. Так написано в Писанні. Ти мій святий Ісус. Тільки ти мій Ісус. Тільки ти мій Спаситель. Дух Святий до кожного серця так стукає сьогодні. Пам'ятай, що тільки Він достоїн слави, бо Він вмер за тебе. Тільки Він достоїн слави, бо Він був розп'ятий за тебе. Тільки Він достоїн слави, того, що Він страдав, що кров свята пролилася. Тільки Він достоїн слави, бо Він воскрес. Він живий. І воскресши Він доказав всім силам аду, що Він має власть над життям і над смертю, що Він є Господь господствуючий, і Він дарує вічне життя і каже: прийдіть до мене всі втружені і обремінені, і я заспокою вас. І я заспокою вас, говорить Господь, прийдіть до мене всі. І ви знаєте, в моєму житті я думав, про що говорити, як прийшов сюди. І Бог дав на розум таке місце з Писання, як Ісус ходив і зціляв, благо творив, робив добрі діла, освобождав людей, які були одержимі. І Він говорив цим людям: іди і розкажи, що з тобою зробив Ісус. Це наше перше. У кожного з нас повинно бути, знаєте, як у солдата оружие на поготові, у кожного з нас повинно бути те свідоцтво, яке ми можемо в будь-який момент, будь-якій людині предоставити коротко, чітко, ясно, що з нами зробив Ісус. А нащо це говорити, кажуть деякі? А нащо розказувати, що робив Ісус з тобою? Не для слави нашої, а для Його слави.
для Його слави, бо тільки Він достоїн слави за всі діла, які робляться під цим небом. Він достоїн слави. За спасіння Він достоїн слави. За пролиту кров Він достоїн слави. Не я спасся, не ви спасаєтесь, а спасає Він. Його кров омиває від всякого гріха. Від всякого гріха. І ви знаєте, колись я не знав Бога, ходив своїми стежками, жив, як мені хотілося, але вже пізніше, після того, як я прийшов до Бога, я зрозумів, що навіть і там, коли я ходив своїми стежками, там зі мною була Божа милість, Божа охорона. Там зі мною була та сила Божа, яка хранила мене, щоб дьявол не зміг мене опустити ті пекельні муки. Була та сила. І воно дійсно так. Не раз були різні ситуації такі в житті, коли хотіли мене зарізати, хотіли мене втопити, хотів сатана скинути, як брат Сано казав, з висоти. Але Бог по своїй милості своїй так провів чудно мене серед цих всіх таких трагічних обставин, що оставив мене живим. Дякувати Богу. Дякувати Богу. І ви знаєте, я почав це осознавати, почав задумуватися. Бог посилав теж отак людей, які казали мені, що є Бог. І першим людям я відповідав чуть не матом, що іди своєю дорогою разом із своїм Богом. Але Бог бачив, що то нерозумна людина говорить. І Він закривав, як кажуть, на це очі, і милість Його продовжувала мене вести. Продовжувала вести, продовжувала охороняти. І прийшли такі обставини в моєму житті, що я почав читати потрошку Євангелія, задумуватися, вже прислухувався до тих людей, які мені говорили за Бога. Можливо, спочатку недовго, потім довше, потім навіть сам почав уже запитувати, а знаєте чому? Тому що Слово Боже живо і дійсно. І оті перші люди, яких я гнав, які сказали, що тебе любить Бог, любить Ісус, встигли тільки два слова сказати, я прогнав, але воно посіялось в моєму серці. І часом ми думаємо, а що я там скажу, а що я там зроблю? Брат, сестра, якщо Бог тобі дав слово, як Сано говорив на цьому місці, що я віруючий всього-навсього, що це гріх, два слова, але воно произвело дію, воно зробило свою роботу, і задержка чогось була, чогось завмерли люди, задумались на секунду, в оту секунду посіялось слово Господнє, і далі воно почало через рік, через два, через 10-20 років, можливо, навіть, але воно проросло і дало плід. А далі людині вже буде вибір. І ніхто не може сказати, що я не знав, я не чув, я не розумів. Бог скаже, ні, ти чув, казали, що то гріх. Ти чули, що треба покаятися. Ви чули, що Ісус пролив кров. Ти чув, що кров Ісуса Христа омиває від всякого гріха, що поможе кинуть тобі гріх. Ти чув. І не буде вже тоді оправдання. І так, знаєте, одного разу я прийшов на зібрання, так мене Дух Святий вів, я мав іти на п'янку, на роботу перед Новим Роком. Там ми договорилися, що зберемося з хлопцями, так відмітить. Але вийшовши з дому, я думаю, сьогодні там зібрання в домі молитви. На п'янку я встигну, піду ще туди зайду, послухаю, а там буде видно. Я прийшов, там проповідували, там говорили за Бога, як на зібранні. Там казали, що треба нам в цьому старому році оставити ті гріхи, старе життя наше, в кого що не так, треба поправити, відкинути. Зацепили тему п'янки, курева, що то є гріх. І я возмутився,
І я пішов, не дождався кінця зібрання, пішов не на п'янку, пішов додому. Мені вже не хотілося щось і не пить, але не хотілося і віруючих далі слухати. У мене була боротьба отут всередині. Боротьба всередині. Я прийшов додому, дуже швидко постелив кровать, там одіяло розкинув і сказав жінці, задовбали ті штунди, не пий, не кури, закопайся, коротше, і не живи. А жінка каже, ну певне. І ви знаєте, ну таке мислення людини, яка по плоті ходить, да, так? І ви знаєте, лягли ми спати, ну я вже заснув, жінка пізніше лягла спати. І серед ночі я чую шум. Якийсь шум дивний такий, я відкриваю очі, ще секунду застав, так як я кімнату бачу, темно, там десь місяць трошки з вікна. І вдруг все іщезає, просто переді мною зоряне небо. Зоряне небо. І вдруг одна зірка починає яскраво-яскраво світитися. Все більше, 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 більше. І з неї луч такий вже бачу йде. Летить прямо луч до мене в цю сторону. Летить. І вдруг метрів 5-6 цей луч зупинився. І прямо вперся так. Світить на стіл. Ну, колись такі столи були в учительських, такі білі лакіровані столи стояли чи там в учителів. І оцей луч отак, а стіл повернутий якось так, трошки наїскось до мене, що я площину оцю бачу. І цей луч вперся, освітлює цю площину, і вдруг синіми голубими такими буквами написалося якесь речення. І голос Божий говорить отак із Вселенної. Душа, прочитай це слово. Я читаю в великому страху, тут все трепеще, того, що Бог говорить, я це розумію. І я читаю, так як двоєчник по англійській мові, букви знає, а смислу ні. Я прочитав, і Бог каже, що значить це слово? Я кажу, не знаю. Тоді Бог каже другий раз, читай це слово. Я знов читаю, читаю, стараюсь зрозуміти цими силами, що ж написано, бо думаю, Бог накарає мене, як я не узнаю, що ж там написано. Читаю, читаю. Не знаю. Бог каже, що значить це слово? Я кажу, не знаю. Третій раз Бог каже, читай це слово. Читаю ще більше, весь тремчу всередині. Боже, думаю, ну як же ж мені зрозуміти? Ну не понімаю. Бог каже, що значить це слово? Кажу, не розумію. І весь в розпачі всередині. І тут появляються два кувшина стекляних. Один з пивом, другий з молоком. І я знаю, що там пиво, що молоко таке жовтоватий, ну, стекляні сосуди, кувшини такі. І я думаю, до чого ці кувшини? З пивом, з молоком. Так, мисль. І голос Божий говорить до мене. Отак, душа, якби ти в своєму житті випив стільки пива, скільки молока, а я любив пиво дуже. Якби ти в своєму житті випив стільки молока, вірніш, скільки пива, то ти давно зрозумів би це слово. Якби ти в своєму житті випив стільки молока, скільки пива, ти давно зрозумів би це слово. І все іще. Я дивлюся, стіни, кімната знов. Я до жінки кажу, ти чула що-небудь? Ні, каже, нічого не чула. Ну я їй нічого не сказав. Вранці я проснувся від того, що жінка там на кухні була і говорила з одною віруючою людиною, яка прийшла до неї. І вони щось там говорять, і я почув, що то віруюча людина. Я бігом вискочив з кімнати, голову висунув і говорю, слухайте, от таке і таке от було мені це все, випалив їй, розказав, що було, що бачив, що Бог казав. А вона так подивилась пристально на мене і каже, почитай, каже, перше послання Петра, друга глава, з другого вірша. Я бігом до Біблії побіг і відкриваю Біблію і читаю. А там написано місце писання. Якщо воно зараз мені збилося. Ні, відкрилось.
І так, отложивши всякою злобу і всякое коварство, і лицемерие, і зависть, і всякое злословие, как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение, ибо вы вкусили, что благ Господь. І я зрозумів, брати і сестри, знаєте, що Бог мені сказав, якби ти в своєму житті випив стільки молока, скільки пива, то ти зрозумів би давно це слово. Ти давно зрозумів би там на зібрання, ти б не возмущався, що ці штунди проповідують, закопайся і не живи тут, не пий, не кури, відіте лі. От тебе ущемили. Якби ти стільки років читав Євангелію, ти б не возмущався, дитя. А ти б зробив би правильні висновки і прийшов би до Ісуса і склонився в покаянні. І ви знаєте, я вирішив, що я йду каятися. Як я тоді сказав сам собі, Господи, йду здаватися. І прийшов до Ісуса і по цю пору не жалію. І ніхто, хто приходив до Ісуса, теж не жалів. Той розбійник, який був розп'ятий біля Ісуса, один з розбійників, теж не пожалів. Ісус йому сказав, істинно, істинно тобі кажу, будеш сьогодні зі мною в раю. Істинно, істинно тобі кажу. Через що ми повинні цінувати Божим Словом? Повинні держатися Божого Слова. Повинні знати, що Отець віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто буде вірувати в нього, не загинув, але мав життя вічне. Але Отець спитає, як ти відносився до Сина Божого? Ви знаєте, перед цим ще, коли я випивав, і останні місяці вже на роботі, коли ми щось там справляли, якісь дні рождення, я вже тоді почав читати Євангельку. От, і я не знаю чого, я просто, коли ми наливали чарку, я піднімав і казав, ну що, хлопці, вильнем на рани Ісуса. Коли ми після цього закурювали цигарку, курили, потім я тушив сигарети, і всі там тушили сигарети, я кажу, ну що, потушили об рани Ісуса. Один уже не видержав там, через тиждень запитав мене, що ти оце бредятину несеш? Я кажу, ні, то не бредятина. В Біблії написано, що ми знов і знов розпинаємо Ісуса Христа своїми гріхами. Кажу, Він за нас пострадав. Він за нас страдав, пролив кров, рани, він мучився, він розп'ятий був, а ми так нехтуємо цим. Хоч сам грішив ще на той момент, але тут мене совість осуждала, а совість осуждала, бо вона від Бога дана людям, від Бога дана. І до мене потім, як я вже покаявся, як я ходив, вже почав ходити на зібрання, приходили з заводу мої друзі, говорили ми з ними, бесідували, оціялись друзі, деякі плювали мені в лице, деякі навіть трошки ударяли мене за те, що я віруючий. Потім приходили і казали, знаєш, за що я тобі дав? За що я тебе вдарив? Кажу, за що? Я тобі завідую. Що ти, каже, з болота вирвався, а я ще ні. А я в цьому болоті. Я кажу, то приходь, пішли зі мною на зібрання. Деякі пішли, брати і сестри, на зібрання. Дух Святий зробив свою роботу. А деякі нехтували спасінням Божим. Деякі не прислухались до того, що Бог їм говорив. І ви знаєте, печальна участь сталася з цими людьми. Я посійшов шофер директора, і я сидів в битовці і заповнював журнал. І вдруг я повертаю голову і дивлюсь, цей шофер іде, і мені Бог говорить, вийди, скажи йому, що дні його злічені, хай покається. Та думаю, не піду я таке казати. І тут Бог строго сказав, вийди і скажи йому. І я вийшов бігом. Догнав його і кажу, Славі, слухай, Бог попереджує тебе, тільки що я подивився в вікно, і Бог сказав, щоб я тобі доніс це слово, що дні твої злічені, тобі треба покаятися. Він на мене подивився, як на розумного, і сказав, я ж тобі казав, Ігор, щоб до мене ти з цими божественними питаннями не підходив, бо пошлю. І пішов. Я на другу зміну через 3 дні вийшов на роботу, бо я сутки троє вдома був, робив. І я виходжу на роботу і дивлюсь, біля машини там другий шофер ходить. А я кажу хлопцям, прийшов битовку, слухайте, а Славік де? А що ти не знаєш, каже? Він помер.
Бог попереджував, а він сказав: «Одійди від мене з своїми божественними питаннями». Потім електрик приходить, ми з ним теж так дружили, бесідували, любили поговорити. І він прийшов якось до мене, я йому теж кажу: «Славік, теж Славік звали, кажу, тобі треба покаятися, Бог тебе освободить, він зробить тебе другою людиною, ти ж знав мене, дивися, не курю, не п'ю, навіть на кармани, на кошельок легше, як то кажуть, що ж поганого тут? Прийди, тим більше за тебе Ісус вмирав, страдав». Він теж мені щось подібне відповів і додав: «Ігорьошка, як состаріюсь, пойду на пенсію, от тоді, каже, підемо з тобою на зібрання». На другий день його батько, зранку бачу там біля прохідної, я додому йду, якісь очі червоні у його батька, я кажу: «Що то з вами таке?» Каже: «Славік помер». Кажу: «Як? Я з ним вчора вечором говорив». Він каже: «Прийшов додому, присів, шнурки розв'язує». Я до нього щось запитую, він відповів, запитую, не відповідає. Я, каже, в коридорчик заходжу, він сидить, каже, голову схилив, мертвий. Як ми повинні цінувати? Як ми повинні цінувати тим, що Бог нас зве? Як ми повинні дорожити кожним часом, кожною секундою? Бо Бог зве нас, Бог хоче спасти, а дьявол хоче погубити. Іде велика битва, і роби зараз вибір, не жди на потім, роби зараз вибір. І приходить потім Грущик, теж мій, так дружили ми, приходить до мене, теж йому кажу: «Віктор, тобі треба покаятися». Він теж мені сказав, як піду на пенсію. Кажу: «Вже один казав, хай не буде такого з тобою». В цей день була получка. В цей день була получка. Після получки грали там до ночі пізньої в карти. Був мороз. Він пішов додому і, не доходячи метрів 5 до калітки своєї, приліг під каліткою. Ну, біля забору свого дому, да? Так і замерз. Потім приходить ще один, він напроти жив. Зайшов зі мною поговорити. Тоже, я не знаю, я просто був в шоці від таких, знаєте, подій, що люди не слухають зову Божого. Люди просто вперто не слухають, і сатана губить. І він до мене зайшов, поговорили, я йому теж кажу: тут серце як відчувало. Так. Так, як відчувало серце. І також пішов, він напротив жив, сів на порозі дому, випив там і замерз. Надо спішити. Надо жити для Бога. Надо віддати своє серце для Бога. Надо зрозуміти, що Ісус не просто так помер. Ісус викупив нас. І він спитає: «Куди ти дивився? Який вибір ти робив?» Хай зараз кожне серце дасть відповідь самому собі. Якщо хтось хоче зараз віддати своє життя Ісусу Христу, якщо хтось хоче покаятись, може підняти руку, ми за нього помолимося. Може підняти руку. Є хтось такий, хто хоче покаятись? Є такий. Давайте станемо на ноги. Давайте станемо. Є ще чоловік. Будь ласка. Ще є чоловік такий. Можете вийти сюди? Наперед трошки. Так. Вийдіть. Вийдіть сюди. Ми за вас помолимося. Може ще хто хоче віддати серце Ісусу чи поправити своє життя? Ні, давайте будемо молитися. Хай Бог дасть цим людям своє прощення, укріплення і благословення. Аскіда кіруна кляє. Або вочі. Господи, може не поєднись. Слава тобі, алілуя. Ти, Господи, владико, і дав сина свого єдинородного, який загинув, який, Господи Боже, воскрес. Смерть не вдержала його. І кров Ісуса Христа жива і діюча. Діє, Господи Боже, до цього часу буде діяти в усі віки. Кров свята Твоя помиває зараз цих двох людей, які вийшли, Господи Боже, на покаяння. Кров свята помиває і освобождає їх, наповняє їх, дає силу і крепості. Господи Ісусе, возможи сам ранами своїми святими і зцели, руки святі, положи на них.
Дай руку помощи їм жити. Постав охорону свою над ними. Благослови, Господи Боже, Дух Святий. Припояши Дух Святий силою своєю. Наповніть, Господи Боже, Дух Святий силою своєю. Дай крепості, дай віру живу непоколібіму. Пошли їм любов до Тебе, Господи Боже, до Слова Твого Святого. Пошли їм любов до зібрань, до читання Біблії, до ближніх своїх. Алілуя Тобі! Ми в руки Твої, Господи Боже, вручаємо всі душі. Держи їх, веди їх своєю дорогою. Амінь. Так, вставайте. Хочу би Бог благословити, тримайтеся з Господом. А як вас звати? Віталій. Віталій, я вас теж вітаю, хай вас Бог благословить, тримайтеся з Господом. Зараз у нас буде молитва за нужди. Там один брат просив лікарні лежить, просив помолитися. А потім ще одна сестра дзвонила, мені просила також помолитися. Помолився за Маріку, дочку Оксани. Помолився за Гаянеду, мою дружину, за здоров'я, і ще є люди, і за Людмину Шуман, що в Польщі, за її здоров'я помолився, за маму, за мене, за тебе, за сестру Таню, що помолився за здоров'я. Дочка, по дорозі мені зараз свідчити там. Знаєш, що помолився. Тут Надя хоче. Нога дуже болить. За вашу ногу помолимося. За внучку. Так, за внучку. Помолимося. У вас яка нужда? Сахарний діабет. Сахарний діабет. Помолимося. За моє здоров'я помолимося. За ваше здоров'я помолимося. Сьогодні чули, який Бог у нас чудний. Він допускає ті хвороби, все, всякі гри, тільки для того, щоб спасти наші душі. Тому що, коли ми станемо перед Богом, це обман, це неправда, що прийдуть священники, не поможе, повірте, нічого не поможе. Бог хоче, щоб ми були чисті, святі на землі. Якщо тут не будемо, то варіантів ніяких нуль. І він допускає, і ці хвороби приближають нас до Господа. І що є нужно, скажи. За Валечку помолиться, вона кашляє так довго. За кого? Валю мою. За Валю. Помолимося за дочку. Добре, давайте дозвонимо. За Валентин. А? За Валентин. Хто такий Валентин? Ми Валентина. А, Валентина. Добре. За Валентина. А і ви Валентина. Добре, за Валентина помолимося. Здоров'я. За нужди сестру Веру помолимося. Дякую, брату, що сьогодні посвятив до нас Ігоря. Хай Бог благословить його і його служіння. І за кожний з вас, що сьогодні ви знайшли 2 години. Та зараз хтось подумає, потратили, навпаки, ми приобрели. 2 години ми приобрели общення з Богом. Нам голову нічого не залізло, що, по чому, де, як. Господь дав мирне небо, і сьогодні ми притулились біля них Ісуса Христа. Давайте розглянемо наше Боже. Милосердно ти знаєш. Алілуя. Алілуя. З тебе ніби доводай, сміра води подай. Алілуя тебе, Ісус. Ісус, алілуя тебе, ніби доводай. Слава тебе, ніби доводай. Слава тебе, Отець наш. Слава тебе, ніби доводай. Я прошу мене з тобою, Боже, під чого ти нужен, Господи. Ти знаєш, скільки до тебе можна великати, що мовчав, мені казали, Господи, за тебе віддавав все. Ти знаєш, що ти маленький, дорогий, Господи, не одавці. Все тебе віддавав, Отче, не маленький, Боже, слави. Ти найсилі, Господи, ти Отче, не маленький. Я прошу, Господи, Боже, благослови, Отче, не маленький. Аллилуйя тебе, Слава тобі, Господи, вечором, Боже, проблема, Боже, а на ранок радість, Боже,
тому що ми молились до Тебе і просили Тебе помощі, Боже, і Ти, Боже, і сльоз Ти послав радість, Боже, тому що ми Тебе просили, Боже, Ти вийшов на зустріч, Ти чув ці заявлені нужди, де багато заявляли, а хто і не заявляв, то ми знаємо, що Ти знаєш, тому що в кожного із нас є нужди. Не одна нужда, а багато проблем, Боже, печалі, Боже, все скорбі. Ми йдемо до Тебе і віримо, що Ти допоможеш, що Ти вишлеш, Боже, ту радість і допомогу, пошлеш руку помочі, спасаючу і зціляючу, Боже. Хвала Тобі, подяка Тобі, Боже. Ми знаємо, Боже, що в житті, Боже, лише тільки Ти можеш допомогти, лише тільки, Боже, Ти можеш явити свою милість, Бог живий. Надія на Тебе, Ти є наш лікар і врач. Алілуя Тобі, слава Тобі, хвала Тобі, Боже. Подивися, Боже, на серце, особливо те, яке смирається перед Тобою, яке сокрушається, Боже. Ми Тобі дякуємо, дякуємо, що Ти спасаєш, що Ти робиш свою роботу, Боже, і зціляючу, і духовно, і фізично, Боже, Ти чув ці нужди, де моляться за ногу, Боже, за сахарний діабет, де дочка в брата Сана, Боже, його всю сім'ю, Боже, благослови і зціли, і де заявляли усильні, Божі, сестри, і брати наші, Боже, я не можу всі ці нужди розказати, бо я, Боже, забуваюся, але Ти знаєш все перед Тобою, Боже, Ти знаєш, що заявляв і що заявляв. Ми всі просимо Тебе помочі, вийди на зустріч, благослови нас, Боже, і ми Тобі дякуємо за це зібрання, яке пройшло, Боже, так тихому віянні, Боже, в смиренні, Боже, нашого серця, Боже, Ти перебував, Боже, і Ти благословляв. Благослови надалі, і це все, що ми чули, дай його виконувати в нашому житті, і Ти, і буде нам благо. Останься з нами, будь за все прославлений повіки. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь. Так, будь ласка, займаємо всі свої місця. Дякуємо Богу, що сьогодні Бог дав нам змогу. Ми провели чергове служіння нашої церкви, церкви відвагам. Запрошуємо, нагадаємо, що кожну неділю, 20 дня на цьому місці проводиться богослужіння. Ми здесь говоримо наші нужди, радуємося в Господі, дякуємо Богу, що Господь так міняє. І скільки років, брат, вже? 30. Ми ровесники з тобою. Ну, мені вже 30, а ти вже скоро 30. Але 93? 93. У нас тут двоє родились 93. Так, як зовут? Оксана і Тигран, в 93-му году, я кажу, коли ви родились, вони родились наживо, а я духовно родився. Так що, от такі у нас совпадіння. Але, знаєте, це життя. Іноді в житті питаємося теж багато чого робити, не виходить. Я завжди кажу, якщо людина впав в яму, особливо це у кого буває? Ямих, правда? От іде, як у зяму упав.
Що ви думаєте? Питається, не виходить, думає, та ладно, не вийду. Він питається все одно. Я вспоминаю цими днями, у мене, знаєте, хочу одну річ робити, не виходить. Знаєте що? Не вгадайте, навіть не думайте. Хочу з кабачками, тру кабачки, і там в інтернеті знайшов пару цих рецептів, протирав, як називається? Патер. І яйця туди кидаю, що на світі кидаю, скільки буде? Біжить. Я не можу збирати сковородки, все. І думаю, ну що за іскушення? Ну, один раз не вийшло. Мені сказали, так, тихо, або я говорю, або ви, ваші рецепти готові. Значить, перший раз я не причавив воду там. Ладно. Сказали, треба воду. Ну, вчора жду. Ждав, що вся вода не виходить. Я і так ждав, пацани ждав. Ну, а цим хто-то в інтернеті сказав, що туди можна і рис кидати сварений. Ну, я грішку кинув. Грішку кинув, там баклажани кинув, там моркву. Муки потім додав. Ну, вода біжить, потім вода йде. Я убирав ту до 3 годин ночі, сидів, значить вода ушла, і... але наливаю ложки, кидаю, я розійшовся. Я вже 3 яйця кинув, думаю, ні, наглець, ну, ще муки я додав. Єлі-єлі приліп це, коротше, до 4 я робив, вже бачу спати, треба, утром рано встав і дожарив. Але не вийшло. Я собі думаю, так, спокоїлися. Прийдете, будете варити мене. Я вже собі думав, ні, все одно я доб'юсь. Я бачу в інтернеті такі красиві бульжети, виходить, типу котлетиків. Ну, блинчики, о. А у мене, слухайте, так була катастрофа. Але що ви думаєте, я перестану? Ні. Я буду готувати і буду знімати. І скину, побачите. Там хто-то, я бачив, манку кидає, ще манку куплю. Бо манка теж там укріпляє. Так само наші життя, друзі, духовні життя. Іноді сатана нас такий бугор заганяє. Все, вже не буду, вже ні за чим мені. Але, а де наша увереність? Брат розказував, сатана різними, пішовши останній раз собрання пойду, а потім пойду вип'ю. Ні, у Бога є інші плани. Друзі, ви ніколи не думали, повірте, скажіть чесно, ніколи б не думали, що ми через років із вами будемо в собрання ходити, слухати Слово Боже, правда? Це все з годами, часом. Раніше, можливо, і скільки раз, і ще досі, може, хтось ругає і каже, ти що? Як брат свідчить сьогодні, так знайдуться люди, прийдуть, будуть наругати, те робити. Але при чому там ругати? Я себе добре почуваю, я відчуваю, мене хорошо, мене добре. Я коли покарався, у мене, я казав, коли розказував, такі погані пенсії, мені зараз стидно, думаю, як вони слухали. Колонки ставляли, такі мачуки, такі страшні пісні. І крутой такий, і весь двор мачуки поють, і я був такий хороший. Що люди покаються, кажуть, я покаявся, помінявся, мені вже стидно стало, вже у мене в кімнаті сигарети дим стояли. А мені кажуть, Бог вас накаже, ви віру поміняли. Що їх устраювала ця віра? Отака віра устраювала, Богу не устраює, друзі. Можете ми інтелігентні, якщо ми не віримо Господу, Богу це не устраює. Добре, хай Бог нас благословить, блинчики будемо готові, шукати лиця Господі. Щіть Господа, коли можна знайти його, призивайте, як дом близько. Ваші рецепти після собрання мені розкажете. Зараз у нас збір добровольне пожертвування. Добре, ми заохочуйте, приглашайте. Сьогодні, я думаю, як вас зовут? Віталій, ми будемо поощряти, Біблія каже, будемо внимательно друг другу. Сестра Таня, не забудь брату Віталіку від
пироги. Не треба, приходьте, я вас оладьями угощу. Ні, ні, лучше наші пироги їжте, а потім ми оладьями розберемося. Я вчора напіг. А, ви теж вмієте пекти? Вчора напіг. От, будемо знати, куди йти на оладі. Кабачки, води не було, а то ви там все сучиняєте. А ви з кабачками, откуда, з чого робили оладі? Кабачок, мука. Ну, а ви причавите? Не надо, я не надо. Значить, наверное, ви це може... відро муки туди забрали. Ну, може, ви води наляли відро? Та ні. Ну, не спішно. Ну, скільки там де її води скидали? Ну, як скільки? Я дуже багато цілі кружку потім оттуда виняв. То що, кабачок такий, як відро? Все одно багато, багато відро. Три кабачки і два баклажана. То треба було нас кликати. Що треба? Нас кликати, ми б зробили. Ну, а ви перший раз пропав, я вас кликав би, якщо я не знаю. Хорошо, добре, друзі. Зараз у нас час спілкування. Оце время, якраз, Віталій, зараз у нас час спілкування. За це время спілкуємося між собою, слухаємо, общаємося, шліфуємо наші відношення. Хто-то у кого-то недобрих відносин, підходьте, пересідайте біля нього і шліфуйтесь там. Валентини, я рад за вас. Скільки тут у нас Валентин? Три? Троє? Три. Три Валентина. Сьогодні троє. Сьогодні, обычно багато буває. Хорошо. Нашим сестрам прошу сюди. Тайна сестра, прошу, давайте. Оперативна Христина. Так що у нас оператор час общення, прошу. Я не прийшов до вас. Але вони не рано. Не солодкі. Я солодкі, не солодкі. Солодкий, да? Солодкий. Не солодко вам, да? Ну, я хочу, не солодко, не солодко.
Хто нам пироги даст, ребята? О, кстати, там на... Давай, разбомбайте. Это кто-то мне привез, кто-то подними другу. А, вот, Лохованов. Валентина тоже? Три Валентины. Так что раздавай всем. Я не знаю, как будет раздавать. Андреевна, ведь... Аня, сестра, мы знаем. Я не знаю, я буду давать просто такой в мою. Оставляйте в мою. Дякую Богу, що сьогоднішнє служіння, хай вас Бог благословить. Пишіть ваші нужди, ми будемо молитися, ми будемо підтримати один одного, будемо славити Господа, щоб Бог благословив і вас, і нас, і всіх разом. На цьому ми закінчуємо нашу трансляцію. Хай Бог всіх вас благословить, це буде служіння церкви відваги, я буду з вами самого Отця, пастир церкви відваги, да може все нам Бог. Оператор Тетяна Шур, саме найкращого звіра Божого. Пока, пока, пока.